Сьогодні у нас 18 серпня, місто Дніпро, і це передвом Аркадія. На сьогоднішній час у неї вже є технічна спільність, але до біологічної ще пару тижнів, так точно. Але вже частково ми її будемо підрізати, де більш спіліші грона, частково для того, щоб розвантажити кущ, оскільки, зараз вам покажу навантаження, це лише одна площина, да? І таке ж саме діло на іншу площину піде. І на ту площину так само. Значить, десь приблизно на цьому кущеві за 60 кг точно винограду. Площа у нього трошечки більше, ніж 5 метрів на плодоношення на Аркадії. Значить, з приводу самого винограду. Завдяки тому, що йде обробка кальцію по дитинній масі, виноград не тріщить, Аркадія. А так, в залежності від того, яка інтенсивність дощів та яка кількість іде власне опадів, Аркадія також підтріскує. В незначній мірі, але все ж таки є, трапляється. От. З приводу кольору, бачите, колір у неї солом'яний. При хорошому визріванні, коли ягода довго зберігається на кущах, колір стає насичено жовтий. І з'являються навіть мускатні нотки в Аркадії. От, а так він дуже і на сьогоднішній день от уже, в нього вже доволі таки хороша цукристість, але шкірочка ще не дійшла до тих кондицій, але вона повністю з'їдайма, скажімо так. Тому і прийнято власне рішення в цьому році і вже на даний термін час трошечки розвантажити кущ і ввести на реалізацію. Грона в середньому Аркадії це приблизно грам 800 кг от в цих от межах. А так трапляється грона і більше 2 кг на Аркадії. Ягода при такому суттєвому, да, суттєвому навантаженні це приблизно грамів 10-12. От, можливо, окремі є трошечки більше, трошечки менше. Отакі, як на цій гроні. По кольору ми пройшли. Смак гармонійний. З приводу збитості гронка, от вона не збита. Тобто вона гарна, нарядна, але при цьому все доволі таки непогано. Трапляється, кажу, бувають ряки, от така от ягодка, це певно, що трошки більше за 12 грамів буде. І іноді деякі роки, коли дуже суттєве запилення йде, то гроночки трошечки збиті бувають, але в принципі, це не особливо там таке вже й заважає. З приводу тріску. От, бачите, носики частково розкриті після тих опадів, які були у нас тижнями. Ну, на цій гроні бачу там два носика розкриті, і ось одна ягодка. Вона, певно, що була пошкоджена або від того, що придавлена, тріснула. А так от. Тріску, це єдине, що я на цій гроні побачив, а так я в цілому і особливо там тріску і не бачу. Це можна за тріски і не вважати, в принципі, для такої форми, сорту, як Аркадія. От. Я вважаю, це дуже, дуже хороший сорт винограду, і він має бути у кожного на ділянці. От. Але в незначній мірі, от, чисто для асортименту. Тому що виноград дійсно заслуговує такої уваги. І по навантаженню, по смаку він дуже багатьом кому підходить. І він є не дуже безпроблемний. На сьогоднішній день, 18 серпня, як бачите, вже навіть лоза. От вона визріває. На деяких лозах вже є по метру визрівання лози. Ось так от. Це при, знову ж таки, при такому суттєвому навантаженні. Це потрібно брати до уваги. При такому навантаженні визрівання лози йде гарними темпами. Аркадія.